сильнее, кто утешит в печали безмерной. Бог Отец горемычных семей, Он дает нам надежду и веру, Он дает нам надежду и веру. Мои пути не ваши, так говорит Вседержитель. Що є цінним для тебе сьогодні? Я не знав, що мене таке зустріне. І ти не знаєш, що тебе зустріне завтра. В житті треба успіти на небо посмотреть, друг другу улыбнуться і сказати простіть.